Вітаю! Сьогодні в Журфіксі ми з вами будемо розбиратися, як створюються найкращі в світі фото, і, зокрема, в нашому місті. А допоможе нам цьому фотохудожник Віктор Кошмал про образи і яким чином їх передати через об'єктив. І, звісно ж, трошки про особисте. Привіт! Не замерз? Ще поки ні. Ну, слава Богу. Вітаю, пане Вікторе. Давайте зразу до діла. Аби ви створювали словник, як би ви підписали термін фотограф у ньому? Странно. Фоторепортер. Фоторепортер. Це одним словом, а тепер більш широке. Як би ви охарактеризували? Ви знаєте, ось я часто думаю про це, і ось на сьогоднішній день у мене дуже багато, як так кажуть, фото по нашому місту, от, по нашій області, то я вже так іноді думаю, що я як Нестор літописець, тільки фотолітописець. Чудово, я дивлюся, що ви з своїм робочим апаратом, я пропоную трошки прогулятися і зробити пару знімків, якщо ви дозволите засняти вас під час роботи. Ага, ну тоді я пошую, чому ми стоїмо. Ходімте. Добре, добре. Який найказусніший момент у вас був під час роботи, під час зйомок? А, ви знаєте, це було в Батурині, я пам'ятаю, відкриття палацу, все. Ну, тоді був президент Ющенко, і ось, ну, взагалі, там ж, знаєте, що є определена точка, де повинні стояти оператори, фотографи, журналісти. Ось, ну, і... ви на це не часто звертаєте увагу. Ні, так ми, нам же ж показали, все, отут стоїмо. Але ж я бачу, ну, мені там погано стоять, куча камер і все. Я вибрав таке містечко, тільки присів, і тут я чувствую, що я лечу. Два охранника мене так за ремень, як вихватили, так оп! І дивіться, ми зараз підходимо до нашої міської ради. Там великий такий колаж з фотознімків. Скільки там ваших? Ви рахували? Ну, десь десяток, мабуть, є. Зараз підійдемо ближче, покажете, які конкретно. Я знаю, що з кожною фотографією пов'язана якась цікава історія. Може, декілька ви мені і розкажете. До речі, да, дійсно, ось тут є знімок, нічний знімок і блискавка. От, блискавка на небі. Справа в тому, що ось наша... Тобто, ну, я живу у квартирі на 7-му поверху. Ось, і два балкони. Один на схід сонця, другий на захід. І ось одного вечора, значить, ну, знаєте, ось дощ, така гроза, та саме гримиться, але ж у мене вдома штати, усе, і два балкони. І от я переміщаюсь, і спочатку на один балкон, потім на другий балкон. Он, до речі, там внизу. Да, ось, якраз ми до неї дружина каже, ну що ти бігаєш? Кажу, да почекай, диви, кажу, яка гроза. Розумієте, одна справа – це читати у книгах, як люди знімають, ось, до речі, оце те саме, от, як люди знімають цю грозу, все. А друга справа, ось, самому зробити цей знімок, розумієте? Це не просто так, от, вийшов, вийняв фотоапарат, клац і все. Ні, ось тут треба подумати. Розумієте, справа в тому, що я довго ж не те саме. Я оце йду з вами розмовляю, ага. А в мене вже очі дивляться. Так правильно, я ще хочу, щоб цей процес і відбувався. Як в мультику, пам'ятаєте, коли подарували фоторужжо? А, ну да. Тому я думаю, ми зараз з вами вийшли на полювання. Однозначно. Справа в тому, що дійсно, розумієте, ось, да, багато людей в моїх фотографіях, в моєму в кадрах, але, ну, кажуть, що ти мені фотографії там не даєш? Я кажу, люди добрі, то ви мені, кажу, нагадуйте. Ну, не можу я дійсно ось все успівати сам. Да, дійсно, якби, як то кажуть, ось була якась у мене вже група, все, от, і це були, як то кажуть, достатні кошти, тоді можна це більш-менш оперативно працювати. Ну, а так виходить, що, от бачите, от учора зняв, не все мог викинути. Чого то, що, знаєте, вже ж і час проходить, і все, ось, але це бажання працювати, воно мене ніколи не покидає. Бажання працювати, не просто працювати, а показати красу, показати ось тих людей, які от радіють цього. Ну, от, наприклад, от був флешмоб, акція, флешмоб, так? От, я фотографував людей.
Ну, правда, тільки вчора ввечері виставив оце от репортаж. Два репортажі поставив. Боже мій, так люди ж вдячні, як вони те саме радіють з того, що вони себе побачили. І не просто ж побачили, а гарні фото, розумієте? Тобто, дивіться, ви зробили фотознімок, правильно? Потім ви їх через спеціальні програми обробляєте, чи так, як воно є, так воно і випускається? А, ні, дорогенький. Ось дивіться, значить, ну, зараз фотоапарати дуже, як то кажуть, ну, сучасні фотоапарати, дуже складні, все. У кожного фотоапарата там 20, 40, 50, 60 програм. Але ви знаєте, ось, якщо ви не читали інструкцію, а оце отут поставите тільки букву «П», угу, то ви не знімаєте, то ви просто кнопка дав. Чого? Того, що камера знімає за вас, і за вас вона думає. А для того, щоб зробити знімок, треба прочитати інструкцію не раз, не два. Ось, розумієте? І зрозуміти, щоб ось у цій обстановці ми ставимо такі параметри. В іншій обстановці, наприклад, я багато знімаю в театрі, в філармонії, от, концерти. Розумієте, там зовсім друге те саме. І треба це все знати, розуміти. Розумієте? А коли ви просто будете отак на кнопку нажимати, ото такі фотографії будуть. Ну, тобто це ціла наука. Однозначно, однозначно. Ну, звісно, це все так не приходить. Все-таки, ви знаєте, ось, ну, 79-го року я вже от керівник дитячого фотогуртка. Правильно, і я знаю, що ви про це будемо пізніше. Я знаю, що ви вмієте вчити. Хочу, якщо ви мені довірите свій робочий апарат, зробити один знімок під вашим чітким наставництвом. Ага, так подожди. Бачите, ми вже стоїмо тут. Давайте ми на сонечко вийдемо. Давайте, добре? Як скажете. Чого? Тому що справа в тому, що розумієте, баланс, ось ми поставили, чого я зразу сказав. Ми поставили баланс. І для того, щоб далі робити фотозйомку, то треба зробити декілька кадрів, тобто пристрілятися, а потім уже працювати. І ось під час того, коли ви сфотографували, ну, ось на екрані, ось бачите, ось зразу як я от так от, от сфотографую, раз, загорається зображення. Так, так буде у нас Ярослав. Так, так от, під час цього ми повинні слідкувати, що і як. Чи правильно ми зробили експозицію, все, чого того, що якщо ми не будемо слідкувати, то можна, знаєте, ось пальчиком крутнути якісь настройки, а тоді кидаєш на комп'ютер, а в тебе чи світло, чи темне. І тоді вах, боже, боже. Ось, але ж подію назад не вернеш. Так, мить вже не повернеш. Тобто треба контролювати те, що ти робиш, щоб бути на коні. Знаєте, це вже, якщо професійно ти працюєш кожного дня, ось, в мене ж фотоапарат не замовкає. До речі, поміняв затвор фотоапарат з 10-го году, 2010-го года, поміняв затвор. До 5 мільйонів срабатування затвору. Так, да, я знаю ту цікаву історію, що вам Canon навіть самі замінили, забрали в музей. А, ні, так то ж другий фотоапарат. А, у мене то вже інший. Canon не один, це вже в мене четверта камера. А то Canon 50-й. Зараз цією камерою знімає мій середній внук, який, до речі, завтра в Національному олімпійському комітеті отримує нагороду. Перше місце по спортивній фотографії. Ось, розумієте, так що то в мене зовсім другий апарат. А це ось оцей, Mark IV, професійна камера. Ну, давайте, тепер я хочу сфотографувати. Та ладно. Так, я пам'ятаю, так. Ось так. Ну, ви для мене вже все налаштували, правильно? Значить, ось дивись, коли знімаєш, зразу раз, ліва ножка вперед. Ліва. Ліва, так, вроді як стріляє. Тяжкий, слухайте. Рука підтримує ось отак. От, і коли... Та ні, ну то, ну ладно, вже держиш так. Ось. І там, коли ось на спускову кнопочку чуть-чуть нажимаєш, легенько, ось, то там красна точечка загорається, так? Так, там розмито. Розмито чого? Того, що, бачите, я ж в очках, а ти без очків. Ага. А, це під вас. У фотоапараті є діоптрійна поправка. І ти ось зараз, головне, щоб у тебе красна точечка була на тому місці, от, куди ти будеш фотографувати, розумієш? Ось. І все. І плавненько нажимаєш нас. Саме головне, плавненько. Не забувайте, що коли ви нажимаєте на спускову кнопочку, це вроді як ви стріляєте із ружжа, чи з мілкашки, все. Плавненько на видохи. Хух, оп. Чого? Тому що як ви будете різко нажимати, то під час оцього от, фотоапарат здвигається. От, а коли ви ще будете фотографувати на дільнофокусовим об'єктивом, то це ще більше буде. І ваш знімок буде нерізким. Пане Вікторе, слухайте, з пістолета я вже в журфіксі стріляв, давайте вистрілю з фотоапарата. Боже мій, пожалуйста. Веселіше, веселіше. Сподіваюся, що все зробив правильно. Так, повертаю вам ваш робочий апарат. Дякую. Легше сфотографувати самому чи навчити іншого, як фотографувати? Справа в тому, що, розумієте, якось один мій гарний
товариш, от, класний фотограф, сказав, коли прийшов до мене на заняття, посидів, подивився і каже, да платіть мені 100 рублів у день, так я не буду з ними працювати. Але, розумієте, ось коли сам навчаєшся і навчаєш других, це саме, оскільки до мене вже приходило за цей час діток, і хлопці, і дівчата ходять, все, то і сам трошки грамотніший становився все рівно. Сьогодні так доволі морозно, я пропоную погрітися якраз таки на вашому робочому місці, де ви 34 роки вірою і правдою пропрацювали. Ну що ж, тоді поїхали, поїхали. Центрі. Так, центр, обласний центр науково-технічної творчості учнівської молоді. Знаєте, от дійсно творчості, чого того, що це всі знімки, всі оці роботи, що це тут є, це якраз саме дитяча творчість. Але що це все об'єднує? Оці фото, які зроблені вашими руками. Віктор, дивіться, 34 роки. Це, в принципі, ну, як півтора моїх життя в цей момент. Як можна пропрацювати в одному місці такий довгий період часу? Знаєш, оце бажання творити. Оце сам навчаєшся і діток навчаєш. А коли ти щось уже, як то кажуть, навчився, то у мене ось, знаєте, як то кажуть, ну, таке почуття, що я повинен це передати. Розумієте? Мало чого, що ти ось умієш, там розумієш, що треба робити. А ось передати оце все діткам, які бажають фотографувати, розумієш? От, бажають творити красу. Ось, оце мене спонукає, що дійсно творити, творити, творити. І це, що в місці в нашому робиться, оце все, ось, розумієте, просто отак от проснувся, подивився, погода гарна, Боже мій, вперед. Їду, луна, як оце вчора я кажу. О, Боже мій, така червона. У мене доволі таке логічне питання. Якщо подивитися ваші звіти, фотозвіти, тих так. подій, які відбуваються в Чернігові, ви встигаєте скрізь. Ви взагалі вдома буваєте періодично? А знаєте, буває так, що 8 годин мене вже вдома немає. Угу. От, буває, що там годину там, 10-11, але ось до вечора приїжджаю. А це не значить, що я вже приїхав додому. Розумієте, чого того, що зразу сідаєш, скидуєш на комп'ютер те, що ти назнімав, от, сортируєш все, підписуєш. Робота продовжується. Ой, ви знаєте, це справа в тому, що ось треба вести архів. Чого того, що якщо отак от гамузом все залишити, то ну, місяць, там, рік пройде, і ти ж не пам'ятаєш, де, що і як. Ні, щось воно там пам'ятається, але розумієте, ось я ж кажу, що ось на сьогоднішній день, з 2006 року, а в нас вже 19-й рік, ось у мене все розложено по рокам, а в кожному році 12 місяців. А крім того, ще ж мало, багато яких подій було. Спорт у мене окремо. Боже мій, а різновидний спорт, який тільки в нашій, я кажу, в нашому місці, який спорт? Настільний теніс. От пішов зараз. От, волейбол, баскетбол, от, що там ще, стрітбол, ось потім футбол. А футбол який? Ветерани, дитячий, жіночий. Пане Вікторе, я пропоную зараз вас, так би мовити, повернути хоча б на хвилинку додому і продовжити наш діалог, власне, про вашу сім'ю і про ваше життя вже вдома. Ха, я не проти. Поїхали. Поїхали. Пане Вікторе, поки їдемо додому, скільки ви за кермом уже? З якого віку? Взагалі, як виповнилось мені 18 років, я забрав права в воєнкоматі. Ось, і, а це був 70-й рік. От, так що з 70-го року я за кермом. Але потім був перерив. Ось що-то я до армії працював водієм. Угу. Ось, спочатку на вантажній машині, потім хліб розвозив по Бахмутському району. Я сам з Бахмача. От, хліб розвозив по селам. Ну, а вже в армію прийшов. Ось після армії прийшов навчання в інституті педагогічному, все. Ну, а потім я купив «Москвіч 407-й». Ого. Жовтого такого кольору, що раритетна машина. Але повинен сказати, що 100 кілометрів вона їхала. Потім я купив оце
оцю ласточку, от, славуту. На сьогоднішній день вже це їй пішов 14-й рік, 2005 року. Ну, вона багато де побувала, наскільки я розумію. Чотири рази на юги. От Керчі до Ялти вона все бачила. І море теж. Ви розумієте, що ця машина не стоїть. Якщо ось вона тут уже по спідометру 324 700, плюс ще 2 тисячі добавить за ці роки, ось, то вона ні, не стоїть. Вона ремонтуєте її самі, власноручно? Ні, ну, для цього є спеціально обучені люди. Я зрозумів. Якийсь найбільш цікавий випадок під час подорожей? Ось дивіться, якось я дружині кажу, що так і так, ось може куди поїдемо, ну так, а куди до нас, у нас їхати? Ось, кажу, то давай поїдемо, а перед цим нас возили журналістів в Коробський район, Риховський монастир, кажу, давай поїдемо, давай. Ну от ми сіли, їдемо, вже по лісу там, по Риховському, по цьому урочищу, все, і тут раз, узенька дорожка, і дерево лежить. Ну, упало дерево, як у лісі. Дружина каже, ну все, давай задній ход, поїхали. Кажу, та почекай. Я виходжу, достаю пилку, ножовку. Бисенька раз, перепиляла цю деревину, відтягнув її в сторону, сів і поїхав я далі. Так що тут ні, тут треба. У мене як зима починається, ложу лопату, от. Сокира, пилка, далі этот самый буксировочний трос, все в мене в машині лежить. На всякий випадок. Пане Вікторе, ну якщо вдома за кавою говорити не про домашнє, а про роботу, то це вже буде просто-напросто злочин. Давайте почнемо з самого початку. Ви говорили вже, що ви з Бахмачини родом. Опишіть, як проходило ваше дитинство? Ну, так, я з самого міста Бахмач, але ми, ось мої діди жили на хуторі Кошмалів. Це от Бахмача, там 15 кілометрів. Звідти і прізвище, правильно? Ну, звідти, чого того, що хутор, і досить там, як так кажуть, це рідка фамілія, але ось Кошмалів там жило багато. Ну, зараз вони всі пороз'їжджалися, вже розпустили коріння, але, ну, то така справа. Тобто, знаєте, дитинство моє проходило влітку, це завжди у діда з бабою, там вони і мого батька, і матері жили, о, чергу пас, все, о, допомагав діду і косити, і молотити. Тобто, якщо треба косити, я стану косити. Якщо треба молотити ціпом, я можу молотити ціпом. Це зараз про це таке, о, така мова, що, але, знаєте, ось, як то кажуть, любу працю я любив робити, і все. З дитинства я, як то кажуть. Зараз згадайте, коли косу останній раз в руках тримали? Ну, це було, мабуть, років 10 назад. Вже, тобто, певний час пройшов. Ну, я так знаю, що ви, по-перше, ви служили в десантних військах. По-друге, ви хотіли в ці війська. Чому? Можете згадати? Ай. Спочатку я хотів, до 8 класу хотів стати геологом. Ти уїхала з Нойної Сіп, і я йшов на розвідку в тайгу. Справа в тому, що, бачите, Бахмач, а і Конотоп, вони рядом. І ось у Конотопі стояли, як то кажуть, авіазагін, де наші курсанти проходили, як то кажуть, оці навчальні пілоти. А польотна зона – це якраз була над Бахмачем. А, тобто ви зростали під тими літаками. Над тобою літаки отак. Ой, а воно в душі отак. І от у мене тоді зародилося, знаєте, ось це, ну, таке бажання, все. І до такої степені, а ще ж ось таке, така справа, що осінню у нас були ДОСАВ, проводив роботу таку патріотичну і готував групи парашутистів. От, третьорозрядник, оце три стрибка з парашутом, це третій розряд вже. І ось кожної осені у нас у Бахмачі на аеродромі, а я жив 5 хвилин від аеродрому, от, оці були стрибки. І воно ще більше в мене, оце, знаєте. От, і до того, що я виписував додому журнал «Крилля Родини», «Авіація і космонавтика», я вже хотів стати військовим льотчиком. Тоді ще льотчиком. Так. Це вже було льотчиком, все. Але ж і хотілося, а до того, щоб зробити перший крок до мрії, це ось я зрозумів, що треба стрибнути з парашутом.
Які були відчуття в той момент? Розумієш, була пізня осінь. Ну, оце картошку купають, все, оці бадилля все палять. Ось і, знаєте, над Бахмачем це стоїть такий сизий дим. І ось ми піднялися в літаку, а я до цього ще не літав. Не на якому літаку, а це Андваж. Батько казав, ой, там такі воздушні ями, це ж каже, а що такого все те піднімає? І ось ми піднімаємося вгору. От, роздається така сирена, така, така, знаєш, аж те саме. І коли я підходжу до дверей... Страшно? Ні, я отак став, подивився, думаю, боже мій, чого я сюди пішов? І тут команда, пішов! І пішов. Сам так. Пішов, не випихував. Ні, сам, з першого разу сам. Це однозначно, однозначно. Ну дивіться, за зростом, за складом тіла ви якось не надто сильно схожі на десантника. Ну так м'яко скажемо. Як вам в тих військах було, особливо спочатку? Ні, ну справа не в тому. Справа в тому, що до служби в армії я здійснив 10 стрибків. 10, так, це я знаю. І у мене вже... А я ж був не просто те саме... Я підготував 3 групи... третьорозрядників, тобто 90 чоловік я підготував. Тобто я вже, мене ДОСАВ послав у Чернігів на курси, я був уже інструктор. Інструктором по парашутному спорту. Тобто то я дивився, як раніше люди пригають, а то я вже сам їх готував. Тобто в армію я вже прийшов, у мене було, як то кажуть, вже 10 стрибків з парашутом. Мені зразу парашутіст отличний нагрудний, отличник, нагрудний знак. Ось, ну що вам сказати. Справа не в тому, що це у нашому понятті, що десантники – це тільки такі під 2 метри. Хороші люди везде нужны. Могли продовжити далі займатися військовою службою, а не повертатися сюди? Якось не було такої тяги, чесно кажучи. Чого того, що ну, військовою і гражданською я не попав, все. Ось, а потім, ну знаєте, це, повернувся додому, все. Але друзі всі навчаються, думаю, а що я буду сидіти? І ви вступили в наш педуніверситет, правильно? Так і так. Да. Тобто за освітою ви вчитель чого? Ну, спочатку я починав на факультеті чиста фізика, от, а потім так трапилося, що я закінчив уже на заочному відділі. Ну, учитель труда. Фізика з трудом. Гарно сказали, фізика з трудом, а труди окремо підійде. Ну, да. В школі працювали, ні? За спеціальність? Ні, не довелося. Справа в тому, що, бачите, я ж перейшов на заочну форму навчання, ось, а потім тут дружина, все, одружилися. Ось, і в мене тяга. А справа в тому, що, бачите, ось, ну, я, як то кажуть, і в школі фотографував трішечки, небагато, трішечки. От, а в армії довелося, бо я в армії був... У мене така була офіцерська должність це саме, секретар комсомольської організації батальйону. У вас 2 доньки, правильно я говорю? Так. Вони фотографією займаються професійно? А ви знаєте, ні. Професійно ні, але вони до мене ходили на гурток. От, Галинка, а потім Наталочка. Ось, тобто, ну, я не міг залишити так, щоб мої діти не розуміли фотографію. Але на професійний ні, ні рівень. Ні. Ну, а ви хотіли, щоб вони продовжували займатися тим, чим все життя займаєтесь ви? Розумієте, справа в тому, що ось я вже скільки працюю з дітками і все, і спостерігаю за всіми тими гуртківцями, які ходять займатися, то сьогодні дітям подобається одне, завтра друге. Чого того, що дуже багато, як то кажуть, можливостей є. От, і, а їхні бажання, от, тобто, знаєте, ось це треба теж враховувати. Якщо дитя бажає, то воно ходить. Якщо воно не хоче, раз-два пропустило, на третій раз бачиш, вона вже в другому гуртку. Але душа радіє за те, що діти займаються. У них є тяга до цього займатися, бажання. А не просто сидіть, гуляти і просто ну, переводити час, розумієте? Зараз з вами часто онук. Да, я бачив навіть на деяких заходах, він разом теж з фотоапаратом. З нього буде другий Віктор Кошмал? Мабуть, так і да. Хисто його є і розуміння. Чого того, що може тримати в руках фотоапарат самий, як то кажуть, крутой. А толку з того. Але ось коли він уже бере в руки фотоапарат і фотографує, то, знаєте, ось, ну, до мене ходять на гурток вже ж оце, дітки, все. Я ставлю завдання всім.
Всі, кожен ходить своїм фотоапаратом, все, ось, і кожен фотографує сам. Тобто за Микитку я ні разу не нажимав спускову кнопочку. Розумієте? Але от вчасно дати команду. Да, я слідкую за всіма. Хто як знімає все от, на змагання, чи що. Я підходжу, думаю, покажи, що в тебе виходить, що. Чи так, не так. Тобто, розумієте, щоб дитя чувствувало, що рядом є керівник от, і направляє, як краще зробити. От, чого того, що я бачу, так, ну, не там десь стоять. Кажу, а от дивись, там от світло отак падає, отак, там краще. Ось перейди туди. Розумієте? Тобто цим процесом треба керувати. А на самотек, як то кажуть, на самоплив, це пускати неможливо. Ні. Взагалі, потім, коли фотографії вже зроблені, коли вони надруковані, ви проводите з дітьми чи зі своїми дорослими, теж з якими ви займаєтеся, аналіз самих фотознімків. Де щось було правильно, щось ні? Ну, бачите, зараз вік цифрової фотографії. Так. Ось, кожен фотографію, щоб надрукувати, це кошти, зрозуміло. Ось, то ми зараз по-другому проводимо. Ми зараз на комп'ютер кидаємо, ось кожен вони приходять із своєю флешкою, на флешки приносять фотографії, і ось ми, як то кажуть, кидаємо на екран, передивляємося, і ми всі разом оцінюємо. Тобто я провожу розмову, що тут правильно, тут неправильно. Ну, давайте, наприклад, от візьмемо один із знімків. Ну, розумієте, я граю в шахи, да, мені сподобалося в шахи. Це якраз ось змагання з шахів у спортивній школі номер 1. Але ось саме, розумієте, от коли ти присутній на якихось змаганнях, не раз, не два, не три, можна зробити знімок. Але треба зробити, щоб знімок був цікавий. Ось як фотограф 30-х років Олександр Роченко говорив такі слова. До речі, дуже золоті слова. Фотографія повинна бути проста і складна. Одновременно вона повинна удивляти і поражати. Если этого нету, то за фото, как за искусство, нечего разговаривать. Глибоко. Так вот, оце, знаєте, як то кажуть, красною нітю проходять через все моє, всю мою творчість. І так же я і до всіх відношуся. І до гуртківців, і до дорослих. Я всім отаке кажу, ну от ти приніс фотографію, ну чим ти удивив поразів? Ну чим? Нічим. Та таких фотографій мільйон. Ну так вона що її приносить? Хай вона в тебе буде в твоєму альбомі, все. Для сімейного альбому. Але якщо ви приносите на конкурс, на, як то кажуть, на оглядини, все, то зробіть таку фотографію, що ніхто. Ну, треба оцю знайти точку. От ви кажете, говорили мені ж, чого ви бігаєте туди, туди, туди. Отож я шукаю ці моменти, розумієте? І оце якраз саме момент, що, от, бачите, йде гра. Йде гра, шахмати. І ось момент, коли один і другий. Один робить хід і на часи нажимає на електроні, а другий уже зробив і теж уже нажимає. Тобто іноді гра дуже проходить швидко. Розумієте, така ситуація виникає. І коли оце спостерігаєш, казалось би, ну що там шахи? Ну от сидять, вони там думають, за голову беруться, там саме, воду п'ються. Але ось коли такі от моменти бувають, то за цим треба слідкувати, розумієш? І коли ти слідкуєш, тебе о, оцей момент треба сфотографувати. От тоді от і робиться оце. Це не просто так оце. Це фотографія не надумана. Це от воно дійсно так було, але ось цей момент поймали. Чи вдається вам, що в наш, як ви сказали, вік цифрової фотографії, фотографії знецінюються? Якщо колись робили фото, це була ціла подія, вся родина збиралася, це все виставлялося і робилось, то зараз, мабуть, в одну секунду викладається більше фотознімків в якісь соціальні мережі. Ми перестали фотографуватися на фотоапарати і почали використовувати для цього телефон. Чи не знецінюється якість фотографії і взагалі саме ставлення до цього, як до мистецтва? Так ось, для цього і, як то кажуть, існують гуртки, фотоклуби і все інше. Для чого? Для того, навіть якщо ти знімаєш на те саме свій телефон і все, але ж, якщо ти грамотно робиш, ти вже знаєш, як зробити, то фотографія тоді цікава. Розумієте? Ось, до речі, ну от ідеш на репортаж, Знімаєш, а ти сидиш і думаєш, ну що ж я назнімав? Ну немає за що зацепитися, розумієш? Ну не буває, правда, ось не буває такого, ось що вийшов клас і шедевр. Такого не буває. А чого? Того, що, ну, це все треба думати. А фотографія, ну вона, знаєте, хоч і електронна, дійсно, багато люди знімають, але ж вони знімають не думаючи. От просто знімають і все. Всі роблять для сімейного, ці всі фотографії для сімейного альбому.
Звісно, що є одиниці, дійсно, що, як кажуть, як професіонал знімає, одразу думає і знає, зачим знімає, а любитель просто щелкає. Но у любителя часто вискакують такі фотографії, прямо конкурсні. У мене ще одне до вас запитання. Так. Як ви ставитесь до селфі, доволі популярного зараз, жанру фотографії чи виду, як його правильно назвати? Ну, бачите, нормально ставлюся. Чого того, що люди подорожують, хочуть бачити себе, хочуть ділитися з друзями, що ось вони там побували, і показують, які вони щасливі. Угу. Це не просто так ось знімок, розумієте? Це все-таки ось, ну, це вже якийсь окремий вид, розумієте? Але він має жити теж. Він має жити теж. А як же? Я знаю, що у нас не так багато часу, бо у вас сьогодні ще заняття в бібліотеці. Так і да. І перед тим, як ми підемо, ще у нас одна є традиційна рубрика, яка називається «Детектор щирості». О, а що це таке? А зараз і дізнаєтесь. Отже, наша рубрика «Детектор щирості». Чи готові ви до дуже коротких відповідей? Так. Отже, зразу видно, вже змотивовані. Якого кольору любов? Красного. Ой, червоного. Червоного, непогано. А яка зрада на запах? Кисла. Кисла. Взагалі улюблений колір? Синій. Який вірш ви перечитуєте найчастіше? О, Шевченка. Місце, в якому ви хотіли би прожити все життя? Бачите, Сиднів. Сиднів, добре. А тепер можете пояснити, чому. Потім повернемось до того. Справа в тому, що, бачите, я люблю таку місцевість перемінчиву. Розумієте? Яри, схили, все. Угу. Вона надихає, і тоді дуже там багато поезії. І можна ходити часами, ось, і, до речі, я не тільки там ходжу, а ось свої, виїжджаю туди своїми гуртківцями, все, всі пам'ятають це. Так, добре, продовжуємо наш детектор. Кава чи чай? Спочатку кава, а потім доганяю чаєм. Зрозумів. Якщо борщ, то з? Ой, сметанкою, чесничком. Ну так, там може бути декілька. Ну так. І одне слово, яким би ви найкраще себе могли охарактеризувати? Креативність. Креативність. Чудово, пане Вікторе. Нам треба далі їхати і далі креативити. Вперед. Вперед. Пане Вікторе, чи кожну людину можна навчити фотографувати? Звісно. Кожну. А тепер більш конкретно. Тобто будь-хто може зробити одну із таких фотографій? Чи для цього це треба не все-таки... всім дано. Це не всім дано. От про це трошки детальніше. Ну, розумієте, що тримати фотографію, як то кажуть, і медведя можна навчитися на коньках кататися. Угу. От. Розумієте, але ось дійсно... Ось ці картинки, фото, сюжети, все це ось є те, що ось наші, як то кажуть, мої вихованці, ось і любителі просто фотографії дійсно зробили такі гарні знімки. Ось, ну, не кожен, розумієте, ось у школі учать всіх малювати, але художниками не всі стають. Логіка зрозуміла. Чи можна заробити на прожиття професійному фотографу у нас в Чернігові? Можна. І наскільки легко це зробити? Це дуже важко. І отут чому? Ну, бачите, зараз кожна людина ходить, вроді би, з фотоапаратом. Угу. І всі, знаєте, отак от думають, особливо там, де от я спілкуюся, всі думають, ти що там фотографуєш? Прийшов, щелкнув і пішов. Я кажу, якщо ви хочете, щоб я прийшов, щелкнув, говорю, то кажу, щелкайте самі, а я прийду, буду працювати. І наше останнє запитання, так. Пане Вікторе, чим займається Віктор Кошмал через 25 років? Звісно, фотоапаратом. І без нього ніяк? Ні. Це вже, знаєте, це вже аксіома, все це неможливо по-другому. Машина, фотоапарат, і ці ось наші історичні місця, тому що ще стільки не відкритого по нашій області, розумієш? Чесно скажу. От. Розумієш, і ще ось
Тростянецький дендропарк, скільки там, як чудово. Ось, той же самий і Батурин, той же самий от, і Новгородсіверський. Скільки ще не відкритих таємниць. А кожного разу хочеться щось показати, і людям відкрити очі. Люди добрі, да гляньте, яка чудова краса, яка чудова природа. Ну чого тут летіть? Так, я розумію, що там сонечко, все, там тепло, гарно. Але ж ми живемо тут. Пане Вікторе, по-перше, я вам бажаю, щоб ви відкривали якомога і більше всього нового не тільки в нашому місті, в нашій області, а й, мабуть, по всьому світу. А ми залюбки будемо любуватися потім цим всім на ваших фотознімках. Дякую, що знайшли час, що впустили нас у свій один загальний день. Добре. Дякую вам. Дякую. А я нагадую, що гостем сьогоднішнього журфіксу був відомий чернігівський фотохудожник, фотограф Віктор Кошмал. До нових зустрічей.